Кто у нас приїхав? Не очікувано, а куди ж ми вас послали? Такий малесенький племінничок, так? І дядько привітав. Костя, брата, будеш вітати? Ну ось так, день народження сина, всі в зборі, близькі. Що ви будете? Вип'ємо за твої 24, це так мило. 24 роки, так. Нещодавно маленький був? Так, нещодавно маленький, я його пам'ятаю взагалі. Приїжджали в лісі, гуляли. А він такий маленький, бігав, до мене ще приїжджали з дітей в санатажі. Вона його постійно тісла, він такий був такий Костя, пухнат. Привітання, це вам бажаємо також приємного дощ для перед нами завжди. Багато посмішок, щоб всі не задовільніші в рівні здійснювали завжди. Дякую. З днем народження! Дякую! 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 Дякую